Друзі, привіт, раді бачити. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас в цій студії працюють Олексій Гоман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Вищий антикорупційний суд відправив за грати екс-заступника голови Держспецзв'язку Віктора Ажору. Про це повідомили прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Чиновник може вийти із застінок, якщо внесе заставу в 10 мільйонів гривень. Раніше Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід. Колишньому голові Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації Юрію Щиголю його теж взяли під варту, але він вийшов із СІЗО через день після обрання йому запобіжного заходу під заставу у 25 мільйонів гривень. При цьому Юрія Щиголя, його заступників та інших службовців прокуратура підозрює у заволодінні держкоштами на понад 62 мільйони гривень під час закупівлі обладнання. Під час обшуку слідчі знайшли у телефоні Щиголя криптогаманець, на якому зберігалася криптовалюта на 1,5 мільйона доларів. З нами в студії Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Уже вітаю. Вітаємо вас. Давайте трошки розширимо на сьогоднішню тему, поговоримо загалом про боротьбу з корупцією. Ми останні кілька ефірів підбиваємо підсумки року, що минає. І от у цій царині ми розуміємо, що теж відбувалися певні процеси і реагувала Україна на заклики з боку своїх партнерів, заклики щодо боротьби з корупцією. Бачили ми гучні, процеси, деякі процеси і загалом статки, які арештовували там або на яких хабарях ловили деяких фігурантів взагалі. Я думаю, що забути буде важко, і вони настільки шокували. Шалені, так. Так, да. Давайте для початку дамо загальну оцінку. Ми розуміємо, що до ідеалу, певно, ми лише йдемо. Утім, наскільки дійсно ця динаміка, вона вас особисто взагалі вражає, чи є недостатньо, на вашу думку? Ну, знову, тут питання критерії оцінки. Угу. Критерій оцінки, він дуже різний. І якщо ми говоримо про рейтинги, оці сумнозвісні чи славнозвісні міжнародні, там прямо от звучить, там Transparency International робить рейтинг сприйняття корупції. І тут мова йде скоріше про не такий там політико-правовий, юридичний чи соціальний феномен, а тут мова йде про соціальну психологію. Методологія подібного роду рейтингів, вона полягає в тому, що опитують експертів всередині країни і, відповідно, можливо, іноземних, які певним чином дотичні до ситуації. І опитують бізнесменів, там, науковців, громадянське суспільство. Але так чи інакше в тому рейтингу навіть опиняється Північна Корея. От де вони там бізнесменів опитують, як вони їх знаходять, це от мене питання особливо турбує завжди. Тобто питають, скоріш за все, там, когось із Південної Кореї, і Північна Корея опиняється десь там на 170-му місці, незважаючи на те, що в тоталітарній державі корупція в тому сенсі, в якому ми її собі уявляємо, вона ну майже неможлива. Тому ми можемо судити по чому? По успіхам, зокрема, наших новостворених антикорупційних органів. Тут, насправді, от саме цей рік він показав дуже-дуже багато. Тому що такої кількості міністрів, вірніше, заступників міністрів на сьогоднішній день, голів центральних органів виконавчої влади, голова Верховного суду, народні депутати і так далі, такого однозначно не було ніколи. Навіть, я думаю, що от якщо за всі роки зібрати, то не буде такого представлення саме топ-корупціонерів і високопосадовців, які на сьогодні перебувають під слідством. І що для мене найбільш важливо, що плюс-мінус за цими провадженнями особливих пересторог не виникає. Принаймні на етапі сьогоднішньому, коли висуваються підозри, очевидно, справи комунікуються і зрозуміло є, що принаймні є підстави вважати, що можливо був вчинений корупційний злочин. Тобто сказати це, там, наприклад, політичним, назвати це політичним переслідуванням, не можна. Ну, так насправді... Ну, навіть, знаєте, зазвичай використовують цей аргумент. Якщо там викривають там у корупції когось, то там ця людина традиційно може сказати, та це там це політичне перше, переслідування. Тут я підкреслю другий момент. Чисто от я спілкуюся також, я маю статус адвоката, в мене відповідне круг коло спілкування. Час від часу навіть консультувати доводиться різних людей, скажімо так. І при цьому я в жодній розмові на сьогодні, от реально, чесно кажу, не чув про те, що одразу спрацьовує стереотип, що якимось чином можна там з НАБУ відповідно вирішити питання. Угу. Навіть ніхто не шукає таких варіантів, тому що це собі буде дорожче. В тому сенсі, що є правильний досвід, коли відповідно викривали тих, хто пропонував наші антикорупційні вертикалі великі хабарі. Ми пам'ятаємо, от цього року також був вирок, вірніше, угода, яка затвердив вирок суду щодо хабаря на користь відповідно спеціалізованій антикорупційній прокуратурі НАБУ у 6 мільйонів доларів. Там прямо от СБУшники виносили на прес-конференцію в кульках великих.
наша вся країна бачила, як це виглядає. І от навіть в професійному цьому середовищі немає навіть розмов. От я чув лише один випадок, коли і то там так з певними обмовками хтось, типу, там за гроші зливав інформацію з тих органів про рух провадження. Але це не про закриття провадження, це не про звільнення від відповідальності. От такого плану речі, от реально в дискурсі навіть професійному не фігурують. І це абсолютно чудовий показник в тому сенсі, що формується поступово відчуття невідворотності відповідальності за відповідні правопорушення, незважаючи на те, хто ти – суддя, відповідно, високопосадовець органу виконавчої влади чи поліцейський. Оце, насправді, ну, якби дуже-дуже, насправді, великий момент. Це ще не екстраполювалось на сприйняття всім суспільством цього. Але це, насправді, дійсно важливий крок. І антикорупційна вертикаль сьогодні виглядає як, ну, дійсно щось ефективне, що може виконувати свої завдання. Є і інша сторона медалі. От, наприклад, Вищий антикорупційний суд також новостворений і так далі. Є серед колег, також чув неодноразово, певні, скажімо так, скарги, що окремі судді Вищого антикорупційного суду, ну, дуже люблять, відповідно, НАБУ і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Що їм не принесуть, вони все задовольняють. Там є окремі судді, ну, в принципі, немає жодної відмови органу досудового розслідування, що також не є зовсім окей, тому що це розслабляє, в тому числі, і, відповідно, працівників органів досудового розслідування. Коли там відбувається справжнє змагання, коли тут, відповідно, да, є законні підстави, притягуємо, тут немає законних підстав, не притягуємо. Це формує, ну, знаєте, як в конкуренції, в цій захисту і відповідне обвинувачення народжується якість. От тут є певні перестороги, тому що багато суддів, у нас, на жаль, держава демократична, але в нас багато хто за радянською традицією державу дуже любить. І вважає, що держава в особі правоохоронців не принесе, все, типу, треба проштампувати і поїхали далі. Це неправильно, це проти традиції європейської, американської, тому в нас, власне, достатньо мало виправдальних вироків. Хоча антикорупційний суд дає цифру десь там під 12% виправдань, що суспільством сприймається, типу, як зрада Парішалі, а насправді це нормальний процес. Буває так, що навіть є злочин, не довели, це виправдання. Тому от ми тут от знаходимося в цьому процесі, і процес, очевидно, в цій частині має певні позитивні сторони. Це я абсолютно щиро, відверто, якби з радістю констатую. Панове, давайте зробимо нашу розмову максимально повною. За рахунок ще двох спікерів, ще двох гостей, Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії. Вітаю вас, пане Ігорю. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексій, вітаємо вас. Вітаю, друзі. Вдячні, що ви приєдналися до нас. І давайте, якщо для початку вже складаємо ми оцінку, даємо оцінку тому, як Україна боролася з корупцією і продовжує це робити, бо рік ще не завершений. Насправді ми можемо почути ще багато цікавих гучних заяв і викриттів. Все ж таки, якби ви особисто складали оцей рейтинг боротьби з корупцією, український рейтинг, то за 10-бальною шкалою, яку б оцінку ви поставили? Пане Олексію, давайте почнемо з вас. Поставив правоохоронним органам, маєте на увазі? Давайте по порядку. От виставляйте, давайте спершу правоохоронним органам. Ну, насправді ця оцінка буде досить високою, оскільки щойно пан Геннадій сказав абсолютно вірно, що саме за цей короткий період часу правоохоронні органи повернули собі довіру суспільства, навіть про що каже відповідні соціологічні дослідження. Раніше, скажімо так, більше довіряли новоствореним правоохоронним органам, ну, таким як, да, Державне бюро розслідувань, НАБУ, а зараз вже підтягнулися до них і ті правоохоронні органи, або там центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом, відповідно, які дещо були просадили свою репутаційну складову. Ну, тому що ми ж знаємо, да, з 2014 року, що частина правоохоронців, там, перш за все, прокуратури, СБУ, поліції, попереходили на сторону ворога. І тому, дійсно, це було серйозний репутаційний удар, в принципі, по цим органам, по цим службам. Зараз ми бачимо, наскільки ефективно працює Служба безпеки України. Вони все ж таки дійсно перестали бути таким органом для білечування бізнесу, що абсолютно не в їхній компетенції і не в підслідності, а почали займатися відповідно дійсно боротьбою з внутрішнім ворогом, і в них це виходить досить добре. Державне бюро розслідувань взагалі номер один в рейтингу довіри, і не даремно, оскільки всі їхні кейси, це,
ну, як мінімум, ті, які виходять в публічний простір, це топ-кейси, це міністри, це заступники міністрів, це керівники цілих державних служб, керівники на регіональному рівні, згадайте кейси по податковим, це Одеса, це Житомир, це Хмельницький, по митниці, наскільки ефективно було спрацьовано. Ну, я вже мовчу про цим колективним Борисовим, так би мовити, да, скільки в ТЦК було наведено порядку і відповідно Вилка. Тобто, ну, насправді ми можемо з вами констатувати, і не тільки ми, і навіть наші наземні партнери використовували десь там місяць тому таке цікаве поняття, як Україна показала радикальну боротьбу з корупцією саме через правоохоронні органи. Тому я, в принципі, максимально позитивно оцінюю роботу наших правоохоронних органів навіть під час війни. З 10 балів скільки, отже, даєте? З 10 балів? Ну, просто насправді я би кожному правоохоронному органу дав би, мабуть, свою певну оцінку. Окремо, да, я все ж таки, як то кажуть, мухи і котлети би не змішував, да? От, але загально, ну, я думаю, 7 балів, да. Пане Ігорю, у вас вище, нижча оцінка буде. Поділіться, будь ласка, своїми спостереженнями, своїм аналізом. Ну, з однієї сторони, я тут, звичайно, погоджуюся, що десь 7 приблизно, але 7 – це число щасливе, і насправді в українських умовах це показує дійсно ефективність. Хоча, звичайно, ми маємо йти набагато далі, реформувати сьогодні. І навіть новостворену антикорупційну вертикалі ми бачимо, що це вже відбувається активно і Верховною Радою України. От мені згадується, от буквально на нещодавніх пленарних засіданнях були там в першому читанні прийняті чергові законопроекти, які поліпшать роботу і НАБУ, і САП, і НАЗК. І, ну, і загалом ми бачимо, що цей процес і далі набирає обертів. Тому, в принципі, те, що ми зараз бачимо, ну, це можна назвати, знаєте, як не те, що задовольняє, але непогано, дійсно непогано, можна йти далі. І найголовніше те, що цю реформу точно не можна назвати провальною. І найголовніше, що нам далі треба зробити ефективною абсолютно повністю всю вертикаль, включно з Вищим антикорупційним судом, тому що зараз є питання стосовно його дієвості, бо ми бачимо, все-таки на суддів теж є відповідне навантаження, і вже йде мова про необхідність і збільшення кількості суддів, і, можливо, якісь справи розглядати там не трьома суддями, не колегією, а там по одному судді. Але, тим не менш, я думаю, що в цьому питанні теж сьогодні є політична воля внести ці технічні, але системні зміни для того, щоб підняти рівень боротьби з корупцією ще на додатковий рівень. Але, знову ж таки, я відзначу, що насправді українське суспільство сьогодні бачить, дійсно бачить всі ці кроки і рефлексує позитивно. От мені згадується, наприклад, соціологічне дослідження, здається, місячної давнини, якщо не помиляюся, КМІС проводив, 59% українських громадян прямо заявили, що вони фіксують позитивні зміни в антикорупційній царині, і вони бачать цю боротьбу з корупцією. А це найголовніше, це якраз оцей когнітивний фактор, який показує, що не дарма це все відбувається. Це означає, що Україна і далі робить крок до цивілізованого суспільства і до цивілізованого відношення і між суспільством і державою, і загалом прибрання корупції як системного явища. І що важливо, не припиняє йти на цьому шляху крокувати. Пане Геннадію, я пам'ятаю, раніше, коли ми говорили про боротьбу з корупцією, частіше за все в публічний простір потрапляла інформація про те, що у всій цій корупційній, наприклад, корупційному ланцюгу зазвичай під підозри, під обшуки потрапляли дрібні ланки цього ланцюга. Чи змінилася ця ситуація нині? Якщо ми говоримо про такі гучні, скажімо, скандали корупційні, чи за вашим аналізом вдається не лише, наприклад, виявити, там, оголосити про підозру, ймовірно, засудити виконавців там якихось дрібних, чи оцей ланцюг і увага антикорупційних органів доходить до найбільшої цієї ланки? Слухайте, ну, по-перше, от навіть по народним депутатам. Тут прям трошки
так страшнувато, в тому страшнувато сенсі, що... стало, що скоро збідніємо. Ні, що скоро депутати закінчаться. На депутатів і депутати закінчаться. Там, хто буде голосувати там бюджет, продовження військового стану? Ні, серйозно. Тому що от останні пару місяців там вибуло четверо вже. Це насправді безпрецедентна історія. Такого не було ніколи. А так, щоб притягалися до кримінальної відповідальності депутати правлячої фракції, я такого, ну, це унікальне якби явище для історії. І при цьому ніхто не намагається, якщо і захищати їх, то лише в правовий спосіб. Там хтось прийшов брати на поруки, це також нормальна ситуація, не потрібно. Ну, людина вважається, поки немає вироку, вона вважається невинуватою. Тому в плані топ-корупції, ще раз повторюємо, з цього починали, власне, безпрецедентна історія, дійсно, там не голів сільрад, хоча їх також, це питання там поліції, Державного бюро розслідування, топ-корупція, вона, власне, зазнає ударів і буде далі, відповідно, продовжувати в цьому сенсі. Хочу також заради об'єктивності трошки ложку дьогтю в цю всю історію. Те, що я говорив вище, там в плані діфірамп нашим наші антикорупційні вертикалі. Це стосувалося в моєму виконанні, принаймні, щодо НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. От Національне агентство з питань запобігання корупції, воно вибувається, на жаль, в негативному контексті з цієї всієї якби кампанії. Чому? Тому що, ну, по-перше, підтвердження цього. Пройшов нещодавно аудит, відповідно, НАЗК, і аудит іноземці, в тому числі, були представлені, в тому числі наші. Вони не визнали, хоч вони визнали, що вони виконали завдання там щось на 72%, але в цілому завдання в діюче керівництво НАЗК не виконало, з їх точки зору, по багатьом-багатьом параметрам. Плюс, чим займається саме от НАЗК, наприклад, ми маємо сьогодні серйозну міжнародну правову проблему з так званим реєстром міжнародних спонсорів війни. От вибачте, нашим глядачам давайте нагадаємо, що НАЗК – це агенція, яка має запобігати корупції. Тобто вони не розслідують корупцію, так? Вони розслідують певні корупційні правопорушення адміністративні. І передають вже їх правоохоронцям, я це маю на увазі. Тобто вони самі можуть протоколи за дрібні, умовно кажучи, порушення, це НАЗК, ну, там незначне порушення декларування, конфлікт інтересів, от таке. Вони можуть адмінпротоколи складати, направляти до суду, відповідно, за ними виноситься рішення або не виноситься рішення. І от в цій частині, по-перше, там НАЗК то строки пропустить часто, дуже багато неефективної роботи, відповідно, і що я хотів, момент, да, от коли орган перевищує свої повноваження, вони створили реєстр спонсорів війни, самі собі його вигадали, відповідно, когось там вносять, когось вилучають, там купа компаній, в тому числі дуже відомих іноземних. І у нас, наприклад, з угорцями в цьому контексті були проблеми, вони нам дуже багато місяців блокували допомогу, саме тому, що хтось невідомо як вніс їх банки в реєстр, це так званих спонсорів війни. Як її звідти туди вилучати, а механізм не правовий. Ну, тобто тут ми опинилися в такій дивній ситуації, якщо ми починаємо когось вилучати, типу ми піддались на шантаж. А нащо ми туди їх внесли, і що це за реєстр, ніхто до сих пір якби не зміг пояснити. Тому що це просто якби така самодіяльність, самотворчість, і про це прямо вони на своєму сайті написали. Тому таким займатися не потрібно. Потрібно, щоб кожен орган відповідав за свої питання. Але добра новина в частині НАЗК полягає в тому, що попереднє керівництво вже завершує свій термін повноважень і буде конкурс відповідно на нове керівництво. І, власне, ми побачили, наскільки зросла якби діяльність і діяльність НАБУ після того, як Кривонос прийшов на посаду директора замість пана Ситника. Так і тут ми можемо очікувати додання певної розумності, компетенції і відповідно правильної активності. Не там, де якби не політику робити, щоб ми створили реєстр, зараз всіх там покараємо, відповідно, міжнародні компанії, тим більше. І там, починаючи там від Леруа Мерлен, закінчуючи багатьма іншими, ну, типу, це має робити Служба безпеки України, Рада нацбезпеки і оборони, президент, але не будь-хто, тому що, ну, у нас кожна сільрада буде, відповідно, робити якісь свої реєстри, ми до доброго нічого це не дійде. Тому в цьому контексті от тут і тут є вади, так само, як є вади в будь-чому, нічого в світі не є досконалим, але знову ми підкреслюємо, що саме в частині боротьби з топ-корупцією сьогодні, ну, прям так якісний крок реально відбувся. Пане Олексію, можна і вашу думку почути, власне, про те, такі гучні останнім часом імена, такі гучні посади, комусь підозру висувають, когось беруть, буквально беруть на хабарі, його або його поплічника. Про що це свідчить? Ми вже спостерігаємо певну тенденцію, чи вона ширшитиме, глибшитиме, цей процес не спинити? Я думаю, що все суспільство хоче, щоб цей процес не спинений. І це насправді навіть не те, щоб в рекомендаціях наших західних партнерів, це перш за все наші інтереси для того, щоб в нас була нульова толерантність до корупції, а відповідно це позитивно максимально вплине і на довіру до держави з боку
суспільства, і в тому числі на інвестклімат, тому що ми ж багато розраховуємо на процес відбудови України, відновлення України, на іноземних інвесторів. Тому це, мабуть, одна із ключових зараз питань, які ми маємо навіть під час війни вирішувати. До речі, пам'ятаєте, не даремно про це президент України Володимир Зеленський зазначав, що в нас зараз одночасно йде війна з двома ворогами, із зовнішнім ворогом, і з внутрішнім ворогом, з корупцією. Ну, і я також дозволю собі коротеньку ложку дьогтю, продовжуючи, скажімо, да. Наша бочка з дьогтем наповнюється, давайте. Це вже друга. Ні, на початку скажу плюс, відносно згадувати НАЗК, останній кейс, який я бачив дійсно позитивний, це коли вони виявили непідтверджені джерела доходів за останні 3 роки від виконуючого обов'язки керівника податкової Полтавської області, коли там дома, квартири і все, що хочеш, машини були на 6 мільйонів там записано на близьких родичів, і підтвердити вона це не змогла, і відповідно цей кейс був переданий до Державного бюро розслідувань. І зараз вже відповідний відносно цієї жіночки, там є запобіжний захід. Тому не сказати, щоб НАЗК насправді там повністю правильно працює, ми бачимо і позитивні кейси, в тому числі і від них. А я відносно ложку дьогтю все ж таки по судовій системі. Адже це ж є частиною правоохоронної системи в цілому. Можливо, хтось цього просто не знає. Можливо, думаючи, тільки правоохоронні органи відповідають за правоохоронну систему. Да ні, друзі, за це відповідають в тому числі і судова система, яка є дуже серйозною складовою правоохоронного блоку. І якщо ми високо дійсно от з колегами Ігорем, пан Геннадій оцінюємо правоохоронну там частину, то от судову навіть суспільство оцінює там десь рік назад, два там на рівні там 10% довіри. Ну зараз трішки вона підняла там. Ну десь там той самий КВІС, про який Ігор згадував, десь там 22%. Ну чи багато? Ну насправді там в районі 20% рівень довіри до судів. Ну, як на мене, ні. І от цим компонентом дійсно потрібно щось робити. І це є ця ложка дьогтю, яку необхідно насправді вирішувати максимально концептуально найближчим часом. Тричі рівне число. Чи буде третя ложка дьогтю від пана Ігоря? Пане Ігорю, маєте що додати? Ну, якщо замовляєте, то буде, звичайно. Давай. І знову про НАЗК. Тільки тут питання якраз про справи, де ми бачимо низку закритих судових справ у зв'язку з тим, що всі справи там по деклараціям, там терміни давності вже всі минули, і вони так закриваються то по одному, то по другому посадовцю. Це і народні депутати, і не лише. Це якраз свідчить про те, що треба прибирати такі моменти, якими користуються наші посадовці, щоб уникати як адміністративної, так і кримінальної відповідальності. Я думаю, що над цим далі будуть працювати. Дякуємо. Пане Геннадію, я пам'ятаю, коли діють партія, зокрема «Слуга народу», йшла до влади, вони тоді багато говорили про те, що відповідальність за корупцію в Україні, особливо серед топ-чиновників, має бути не лише політична, а й кримінальна. І от ми розуміємо, що корупція в Україні існувала від початку отримання Україною незалежності, так, і за ці от 30 років змінювалася влада, але був якийсь такий непублічний договір, мовляв, що тих, хто вже пішов, їх дуже рідко, насправді, доганяли після того за корупційні злочини. Як ви вважаєте, наскільки складно взагалі притягнути до кримінальної відповідальності, а не лише до політичної, тих, хто був при владі, наприклад, роки тому? Ну, справа в тому, що можливостей достатньо, насправді. Питання в тому, що щодо наших очікувань. Да, от пан Олексій, в нього ложка дьогтю трошки кинув, він достатньо небезпечну річ з приводу судів сказав. В тому сенсі, що він правий в плані суспільних очікувань. Да, що там низька довіра, при тому, що в нас приблизно така ситуація, статистика є, що там 15% людей з судами стикалися, а вважають, що там хабарництво і корупція 75%. Тобто люди, які, в принципі, якби погано розуміють, що таке суд, там не були, вони не довіряють в силу такої певної атмосфери.
робить сфері. Адвокат зараз цей момент, правильно? Ну, є така прошивка, є людина, такий, яка є такий безпосередньо в цій системі. Чому так люди кажуть? От знову ж таки, це от хіба це питання не варто тут ставити, що люди багато. Не стикалися, але все одно вважають, що це корупційна інституція. Така проблема в судах є, але вона перебільшується. В тому сенсі, що навіть тут всі винні, насправді. Є і ситуації, коли адвокати, от знаєте, людина, адвокат хоче заробити, він каже, от все, от ніяк не можна без хабаря, хоча знає, що там це все абсолютно нормально можна зробити і робить безкоштовно, умовно кажучи, але у людини залишається відчуття, що він заплатив не гонорар адвокату, а відповідно хабар судді. Дуже поширені ситуації, іноді колег викривають якби, з цього приводу. Це, ну, на жаль, от така от, якби, є такий негатив, і правоохоронні органи з цим борються. Є дуже часто, власне, люди прям приходять, що пошукайте мені відповідно куди що дати, щоб моя справа була вирішена. Тобто є певний стереотип, що ну, якщо ти відповідно, ти не дасть, то дадуть з тої сторони, відповідно, отримавши конкурентну перевагу. Ну і далі от це все наматується на дуже велику таку на дуже великий негатив. І до чого це в підсумку приводить? От люди очікують, що щоб суди виносили рішення суто про те, щоб садити в тюрму, тобто чиновника виправдали, це от точно порішали, там під заставу випустили, однозначно, якби він уникне відповідальності. Це все, як правило, не так. Від там судів господарських чекають, що в нас от зайдіть на будь-який сайт апеляційні господарські. В нашій системі там є така вкладочка на кожному майже сайті, там їх там 7 чи 8 обласних міжобласних господарських судів, і там найбільш важливі справи. І там по списку 95 випадків із 100 – це держава щось у когось віджала. У звичайного підприємця, бізнесмена. От я знаю справи, коли 20 років тому хтось купив відповідно магазин. Торгує там, відповідно, через 20 років приходить прокуратура і каже, слухайте, там потрібно було 25 підписів зібрати, коли ви приватизовували, а там у вас 24. Давайте все назад. Це вам смішно, така дуже розповсюджена ситуація. Це прямо тут і зараз, відповідно, слухається в місті Києві, до речі. І це ненормальна тема, тому що, власне, що? У нас наші люди знають, що будь-який бізнес, він, як знаєте, там перший мільйон зароблений обов'язково злочинно. Що потрібно, коли б це не було, хоч за царя гороха, хоч і в іншому способі, віджати все в державу, все у держави. У нас вже банківська система на сьогодні, там 70% – це державна власність. І багато хто от ці такі ресентимент з приводу радянщини, якби що держава це добре, бізнес це погано, він в масах широких народних живе. І щоб суд відповідав суспільним очікуванням, він має жати бізнес відповідно і на користь держави виносити рішення. Там десь когось посадить, щось відібрати. Але це ж не зовсім шлях до ринкової економіки, демократії, Європейського Союзу і всього такого. У нас людина має бути на першому місці. І це має виправдальний вирок, навіть відносно чиновника, має сприйматися нормально. Ми маємо довіряти суду. Так само, як якщо держава програє щось в суді, це не обов'язково суд відповідно був корумпований. Це може так закон просто якби передбачав. І якщо ми оцю здорову атмосферу налагодимо, коли судді перестануть вважати себе продовженням виконавчої влади і іноді відповідно і правоохоронних органів, в деяких судах у держави в принципі виграти не можна. Про це всі адвокати чудово знають. Тоді от і суспільство має переформулювати трошки свої очікування, трошки більш вникати в ситуацію і не огульно говорити про те, що по факту того, що рішення не подобається, ми говоримо, що суд відповідно корумпований, а розбиратися, слухати відповідно експертизу і до певної міри ускладнювати погляд на ці речі. От у Олексія Бориченка бачимо, є що додати. Пане Олексію, просимо. Да, ну, перш за все, хочу вам подякувати за гарну виступу, і перш за все, тому числі моїм колегам, тому що вийшло дійсно максимально глибоко та змістовно. Відносно суддів, хочу також відрефлексувати. От пан Гелетій сказав про цифру в 12% виправдувальних вироків. Да? Насправді, це позитив, це явна динаміка, тенденція до позитиву, оскільки раніше, ну, згадайте, в 90-ті роки, можливо, Геннадій мені тут зараз підкаже, це було там 1-2-3%. Якщо подивитися... Олексій, 0-1-0-2, і це залишається так. І зараз в загальних судах, не в Вищому антикорупційному суді. Це до сих пір так. Ні, ну правильно, ну про що я кожу, ви згадали 12, ну все одно в будь-якому випадку, тому я окрім негативу на судову систему маю відзначити і певні тенденції відповідно до позитиву, для справедливості.
Але все ж таки зараз під час війни, і про це, до речі, говорив наш президент, ті злочини, які вчиняють високопосадовці, ті з державної структури, так би мовити, ті, хто розграблюють гуманітарну допомогу, да, припустимо, ті, хто продовжують обілечувати наш бізнес з різних інституцій, да, державних, думаючи, що це їхній особиста власність, а не вони працюють відповідно на український народ. От тим людям насправді навіть запобіжний заход, я вже не кажу там про вирок кінечний, має точно бути максимально жорстким, а не просто отримувати там нічний арешт, і потім ця справа уходить в давність і так далі, тому подібне. Ну тому, як на мене, зараз той час, коли дійсно потрібно наводити порядок і показувати невідворотність покарання тим людям, які свої інтереси на державній посаді ставлять вище інтересів держави та людей. Так, абсолютно погоджуюсь. Дякую, пане можна Олексію. Два слова, так, будь ласка, пане Геннадію. Олексію, тут в тому та й проблема. Я погоджуюсь з точки зору оцінки, і суспільний настрій саме такий. Але є питання кримінального процесуального кодексу. Тяжкість покарання, тяжкість злочину, вона не може обумовлювати запобіжний захід. Так написано в кримінальному процесуальному кодексі. Там інша логіка, там про ризики, чи ухилиться, чи не ухилиться. Якщо логіка така, якщо людина, яка вчинила ненасильницький злочин, а корупція, як правило, це ненасильницький злочин, може відповідно перебувати під менш обтяжливим запобіжним західом. Поки не буде засуджена, його обирати потрібно більш м'який. Це пряма вимога нашого закону, Європейської конвенції про захист прав основоположних свобод, але настрій проти, і тому всі під вартою сидять. Ну, от... я знаю КПК, я сам юрист за першою освітою, Харківську юрикадемію з відзнакою завершив. Але питання ж не про те абсолютно. От кейс, який мені одразу в голову приходить, пам'ятаєте, де це? На Львівщині, де, якщо не помиляюсь, в ТЦК, працівники ТЦК побили людей там, да? От прямо які вже були на землі, наносили удари і так далі, тому подібне. Ну так от, запобіжний захід цим працівникам ТЦК, які групово побили людину, був нічний арешт. І на фоні резонансності цього злочину, на фоні того, наскільки суспільство критично на ці всі речі відреагувало, то як мінімум нічний арешт, це, як на мене, дуже м'який запобіжний захід. Я зараз кажу виключно про такі важливі речі. Ну, тут останнє скажу. Справа в тому, що у правовій державі думка суспільства на те, як виконувати закон, вона не має мати жодного впливу. Нехай думають, що хочуть. В законі написано, поки так, робимо по закону. Якщо ми йдемо суспільну думку перед законом ставимо, то ми так не туди підемо. Найм'якший запобіжний захід, я вважаю, що це в деяких випадках якийсь точно може бути вплив корупційний на той суд. Тому що він міг в даному категорії злочинів, відповідно, ще й групова, це мінімум частина друга, прийняти точно більш жорсткий запобіжний захід, ніж був прийнятий. Почули ваші позиції. Друзі, дякую вам за цю дискусію. У нас є ще підтеми, які хотілося б обговорити, але спочатку мусимо відпустити Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Дякуємо, що були знову з нами. Панове, давайте взагалі загостримо ще більш насправді цю тему і поговоримо про ініціативу, яка в одному з інтерв'ю пролунала від президента України про те, що корупцію у воєнний час в державі Україна можна прирівняти до державної зради. Давайте поговоримо, поміркуємо, чи це є варіантом. Ну, що, які ситуації? Наслідки можуть які бути наслідки цього? Можуть так. Бути так, такого рішення, якщо воно таки з'явиться і буде імплементоване наше законодавство. Пане Ігорю, можна вашу думку почути? Ну, як на мене, якщо навіть будуть внесені зміни до вітчизняної нормативної бази, то максимум, що це дасть в нинішніх умовах, це превентивний метод якраз убезпечення від подальших корупційних дій у частини наших посадовців. Інша частина посадовців просто буде за ризик, буде намагатись взяти ще більші кошти. То у нас так, на жаль, воно працює. То ефект буде зворотнім, так? Хтось не захоче і близько цим займатися, ага. А хтось буде піднімати ставки. І тут найголовніше, що насправді, нинішні справи, вони вже показують, що ти можеш домовитись, ти можеш отримати дах від якогось там вищестоячого, але насправді
як і НАБУ, і САП, і інші наші антикорупційні органи, вони показують, що насправді це не має жодного сенсу, тому що навпаки навіть збільшується кількість тих справ і учасників цих корупційних злочинів, будемо це так казати, які просто будуть долучатися до тієї чи іншої, до того чи іншого кримінального провадження. Угу. Тому ну в цьому немає сенсу. Але, до речі, завершу думку стосовно суддів, те, що обговорювали, і їх ефективності. Ви знаєте, дуже один важливий момент, на який нам так само вказує і Європейська комісія у своїх рекомендаціях. У нас станом на сьогодні понад 2000 вакансій суддівських, і вони не закриті. Тобто ми розуміємо, що ті судді, які зараз знаходяться безпосередньо і виносять рішення, їх кількість катастрофічно недостатня. Тому, звичайно, ми це не зробимо ні за один день, ні за один місяць, ні за один рік. Але тим не менше цю проблему потрібно ліквідовувати, щоб кожен громадянин за необхідності мав змогу долучитися нормально до правосуддя, тому що багато людей просто бояться звертатися до суду, бо вони знають, що це тягнеться роками не лише розгляд самої справи, але й банально відкрити провадження. Занадто перевантажені судді. Угу. В цьому найбільша проблема. Пане Ігорю, а які причини того, що є брак кадрів? Ну, ми розуміємо, що тут різні моменти. Десь судді, в тому числі, і самі відмовляються, йдуть там на пенсію, будемо казати mm-hmm. так. Низка суддів за власними заявами, недофінансування є. Я не кажу про заробітні плати, а загалом там про роботу там районних суддів і так далі. Ну і ми розуміємо, що система загалом, ну, вона стагнує насправді, тому що жодна станом на сьогодні реформа судова, вона не була довершена. І в цьому найбільша проблема. Тому зараз ми маємо говорити дійсно про комплексні зміни, які дозволять виправити низку цих помилок. Пане Гададі, можливо, у вас людина, яка безпосередньо має справу із суддівською системою, бере участь у засіданнях і, можливо, відчуває брак кадрів. У вас є, можливо, пояснення цьому явищу? Ні, там дуже проста ситуація. У нас була заблокована діяльність Вищої кваліфкомісії суддів, угу. була заблокована частково діяльність Вищої ради правосуддя. А ці органи, вони здійснювали і переатестацію, і призначали нових, мали призначати нових, які пройшли конкурс. Органи не працювали, не було кому призначати, відповідно, суддів не призначали. А інші судді вибували поступово. Ну, хтось там, хтось помирає, хтось відставку йде. Тобто нової крові не було. Зараз це все ніби відновилося, і ми наступного року очікуємо змін в цьому плані. Тому тут плюс-мінус все, якби погано, що довго тривало, це блокування роботи, але добре, що ми розблокуємо цю ситуацію всю. І ну, в контексті того, що говорив президент, якщо дозволити. Давайте, так, обов'язково. Це наступне питання до вас про те, чи варто визнавати корупцію. Якщо руки рубати, корупція зникне? Ні, звичайно. Ну, в Китаї, в Саудівській Арабії рубають. Є корупція. Так, в Китаї це наш розстріли. Улюблений з Олексієм приклад, напевно. Є хай кровожерливе, але саме по собі покарання нічого не означає. От, розумієте, якщо гарантовано 90%, навіть не 100%, людей, які візьмуть хабарі, отримують один рік позбавлення волі, не треба там навіть довічно, 10, один. Ніхто не хоче, повірте, і 15 діб адміністративного арешту відбувати власне покарання. Якщо буде така ймовірність, от перестануть, будуть боятися, от в будь-якому випадку. Тому питання в невідворотності покарання. Не в самому покаранні, як такому, а в невідворотності. Тим більше, що, знову, ми дещо до певної міри, в нас викривана ситуація, по принципу, добре там, де нас нема. Що десь там все настільки чудово, а у нас все настільки погано. Насправді, все відносно. Тому що, якщо ми подивимося у дискусіях в Сполучених Штатах, чому трампісти виходять і говорять, в них три питання до України. Перше, демократія, чому вибори не проводите, ну, якби, чому вибори не проводимо. Бо війна, тому і не проводимо. Друге питання – це українська держава найбільш корумпована там в всесвіті, каже Трамп. І третє питання, що в нас забороняють церкви. Власне, щодо корупції. Чому така логіка у трампістів? Тому що, власне, він намагався кейс, власне, Бурісма, який відбувався в Україні, повернути ще в рамках тієї передвиборчої кампанії проти пана Байдена. Ми сьогодні згадували. І сьогодні збирається зробити те саме. Якщо, відповідно, син президента діючого і конкурента Трампа мав справи в Україні, а Україна корумпована держава, це означає, ну, просто в три ходи логіка, це означає, що це хід суто політичний, суто риторичний і суто передвиборчий. Все, ми от маємо сприймати це саме так. Тому
що якщо ми подивимося на Штати, в них там 2 чи 3 сенатори на сьогодні під слідством знаходяться, також під заставами, до речі. В них є питання щодо суддів Верховного суду, яким кодекс етики затвердили лише цього року. Не було 250 років існує Верховний суд в Сполучених Штатах. Кодекс етики затвердили сьогодні, і окремих суддів прямо звинувачують в тому, що їх друзі-олігархи купують будинки їх мамам і катають їх на яхтах. Це все також там є. Тут питання в тому, що наскільки ефективна є боротьба і наскільки ефективна держава може з цим якби впоратися. Сьогодні, якщо ми говоримо про нові ці тенденції, дійсно, до певної міри створюється така атмосфера, коли брати хабарі просто це складно і психологічно. Якщо ти візьмеш хабар і не зможеш його витратити, виникає питання, а навіщо тобі ризикувати? Угу. Навіщо? Сенс. Якщо постійно моніторять спосіб твого життя, якщо ти не можеш покласти це на банківський рахунок, якщо ти не можеш оформити на каханку дружину, відповідно, тещу і так далі, майно. В нас же як робили? В нас думали, що оформили на бабусю, і типу все нормально, сам їжджу на мерседесі, вона на бабусі, і ніхто до мене питань мати не буде. На сьогодні ні. На сьогодні існує механізм цивільної конфіскації. Таке майно реально конфісковують в дохід держави. Тобто ми закручуємо гайки ці. Єдине, що не потрібно вважати заздалегідь будь-якого чиновника відповідно злочинцем, тому що в нас на державній службі мають бути принаймні одні з найкращих людей, які здійснюють управління всім цим механізмом. І якщо ми створимо умови, коли неможливо знаходитися на державній службі, коли ти це цілий день сидиш, всякі декларації заповнюєш, і тобі немає часу, коли працювати, ніхто не піде туди. І сьогодні ця проблема є. Тому треба до певної міри гармонізувати наше нестримне бажання побороти корупцію із здоровим глуздом, щоб ми просто не завалили в пориві цієї боротьби всю державу. Абсолютно з вами погоджуюся. Пане Ігорю, ми тут анонсували на початку цієї ефірної години, що поговоримо ще й про корупцію в центрах комплектування. Ми теж бачили низку гучних скандалів. От загалом у цій галузі, так? Наскільки взагалі ми рухаємося в правильному напрямку? Давайте навіть не так запитання переформулюю. Наскільки реально взагалі цю проблему в центрах комплектування побороти? Адже ми розуміємо, тут дуже великий корупційний ризик. Адже багато, за великим рахунком, багато людей йдуть до центрів комплектування не по своїй, наприклад, волі. Так? Ми вдячні, безумовно, і принагідно дякуємо силам оборони, людям, які пішли захищати нашу державу. Утім, судячи з того, як деякі військові на вулицях в'яжуть людей, ми бачимо, що є велика кількість людей, які йде туди не за своєї волі. І от тут, наскільки завдяки, попри такий корупційний ризик, точніше, реально цю проблему подолати? Я одразу невелика ремарка до попереднього питання. Просто щодо того, що добре там, де нас нема. От ми йдемо в Євросоюз. А зверну вашу увагу, буквально нещодавно Євробарометр теж опублікував соціологію, де показав, що 70% громадян Європейського Союзу вважають, що в ЄС є величезна корупція. 70%. Так що це просто питання в тому, якраз до рівня сприйняття. А стосовно ТЦК, зрозуміло, що найбільша проблема тут, власне, в самій системі, в архаїці центрів комплектування. Ми пам'ятаємо, що декілька років тому, звичайно, ми змінили через зміни до закону назву з військоматів тоді, але суть дійсно тоді не змінилася, на жаль. І зараз ми пам'ятаємо, нещодавно міністр оборони Умєров опублікував концепцію стосовно кадрової політики. А якраз питання йде стосовно рекрутингу, стосовно максимальної цифровізації. Нарешті ми маємо запустити у використання реєстр військовозобов'язаних. Він вже на 90% готовий, називається «Оберіг». І, в принципі, ми вже знаходимося за 5 хвилин до цього процесу. І низка ще таких нюансів. Але, звичайно, ми маємо абсолютно жорстко реагувати на будь-які вияви порушення законодавства. Те, що ми бачимо сьогодні в соціальних мережах, ми маємо сьогодні отримати реакцію і правоохоронних органів, і, звичайно, потім і судової гілки влади. Це те, що необхідно. І, в принципі, звичайно, тут уже ми бачимо зміну підходів. І я тут погоджуюся з паном Геннадієм, що не треба, от він, правда, говорив там про посадовців, що не треба всіх посадовців одразу вважати корупціонерами. Та сама ситуація із працівниками центрів комплектування. Там є дійсно люди-патріоти, які працюють і абсолютно гідно виконують свої зобов'язання. Тому я думаю, що насправді ця еволюція, вона врешті-решт за
ну, я не знаю, як до 28-го року, так як прописана ця концепція, але загалом ми зараз набираємо правильний напрям, і головне нам не зупинятись у цьому напрямку. Дякуємо за ваш аналіз, Ігор Чаленко, голова Центру якраз аналізу та стратегії. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Пане Гнаді, якщо говорити про ТЦК, ті процеси, які запущені, і, вочевидь, вони не спиняться, вочевидь, вони будуть, можливо, менш інтенсивними, сподіваємось, але триватимуть, допоки триває війна. Ви би цей процес окреслили як? ТЦК – це частина механізму держави, там плюс-мінус ті ж люди, ну, тобто, там ж працюють українці, так само, як в відділах соціального забезпечення насправді. І питання в тому, що, знаєте, є знову типу прості рецепти, а давайте візьмемо людей з фронту, поставимо на посади, і все буде інакше. Ну, так не працює насправді. Ну, люди будь-де, хоч вони на фронті, хоч вони в тилу, вони структурно плюс-мінус однакові. Тому, якщо людина дійсно, вона має більш морального права і пріоритет потрібно віддавати фронтовикам, але це не рецепт з точки зору того, що і серед них будуть ті, хто буде брати хабарі, при всій повазі до наших військовослужбовців. Тому що, ну, люди кругом одні. І так само ті, хто в тилу, не обов'язково всі корупціонери. Тобто тут так не працює. Тут потрібен ефективний механізм, передусім, от у нас найбільш ефективні заходи були які? Коли мова йде про цифровізацію передусім, коли мова йде про певні незалежні перевірки один одним, сліпі перевірки в тому числі. У нас же там голови військкоматів, вони ж не, або ТЦК, вони безпосередньо ж не беруть кошти в руки. Там здебільшого ці всі складні моменти відбуваються на рівні військово-лікарських комісій. І малюють діагнози різноманітні. І так подібна робота ведеться з точки зору того, що там іноді в окремих місцях настільки обнагліли, що відповідно просто малюють квали той самий знімок, відповідно, там умовно рентген або інше дослідження, квали там в 100 справ, за якими видавали білі квитки, так звані. Це все потрібно виявляти, притягати. Ну і власне таким чином ми поступово до чогось підійдемо. Більш такого, ну, звичайно, проблема, що ми знаходимося в стані війни, і в нас, типу, ми маємо одною рукою гасити пожежу одну, іншою іншу. Але знову тенденції, наприклад, що а давайте зробимо взагалі приберемо можливість звільнення від військової служби. Ну, невірний підхід, тому що є дійсно люди, які хворіють складними хворобами, які не придатні до ведення військової служби. І сьогодні дуже часто якраз ця боротьба, ця атмосфера, коли лікар боїться підписати непридатність, бо його за кожен листок цієї непридатності будуть намагатися притягнути до відповідальності, є там підстави чи немає там підстав. Тому тут знову це баланс. Це завжди нам потрібно всім суспільством зрозуміти, що щодо великих проблем не існує відповідно простих рішень, не існує. У нас часто, знаєте, чому рівень корупції сприймається дуже великим? У нас закидується така теза про те, що Україна дуже-дуже багата країна, і кожен окремо живе бідно, тому що хтось, відповідно, в державі сидить і краде все те, що мало б дістатися йому. Це не зовсім так. Нам із економікою є що робити, тому що до рівня Норвегії, щоб дістатися, нам потрібно десь стільки, скільки в них нафти і газу віднайти. Щоб жити як південнокорейці, необхідно три покоління будувати ті підприємства, там LG, Samsung, там кораблебудівельні підприємства, які сьогодні годують Південну Корею. І так далі. Тобто треба це сприймати більш рельєфно, треба розбиратися, а не лише думати, що треба поганих посадити, добрих поставити, і буде все добре. Так воно не буде працювати ніколи. От... За моделлю якої тоді держави ми можемо рухатися? За моделлю України. Власної. За моделі української моделі, яку на принципах розумності, якщо в нас вийде її побудувати, тоді, тоді буде все. Не на принципі настрою. От я з Олексієм чого сперечався насправді. Він каже, рішення суду не відповідає суспільному настрою. Та воно не має відповідати суспільному, воно має відповідати закону. От відповідає закону, беремо. Не відповідає закону, засуджуємо. Ну, засуджуємо в сенсі, даємо негативну оцінку. Все. От цей принцип, якщо ми відповідно будемо відпрацюємо, тоді в нас постане питання, а нам, щоб законні рішення подобались, потрібно трошки, може, закон змінити десь. І тоді в нас дискусія буде предметна, а не так, що нам не подобається рішення суду. А чому? А тому що. Справу читали? Ні, не читали. Ну, але я відчуваю, в мене є інтуїтивне відчуття, це, що там суддя взяв хабар. Як оцей жарт, не читав, але засуджую. Так от нас, який, до речі, народився, це можна... для наших глядачів повідомив, народився у відповідь на публікацію Борисом Пастернаком, доктора Живаго. От тоді в радянських газетах вийшли розгромні статті, але насправді автори цих статей не читали цього твору. Ну, для багатьох наших лідерів суспільної думки, не всіх безумовно, але дуже багатьох, не читав, але засуджую, це просто життєве кредо. Ми засуджуємо їх своєю чергою за
його за це кредит. Скажіть, а рецепт? От для кожної країни, я розумію, що в боротьбі з корупцією має бути індивідуальний. Він на що спирає? Ну, от, на що ми спираємося, коли, наприклад, розбираємо якісь успішні кейси там, якоїсь можемо там, країни взяти? Так, це, що, от, існує таке поняття, як там, менталітет, наприклад? Ну, існує, безумовно. От, в контексті, ні, я маю на увазі, от, в контексті от, корупції. Є таке? От, я певно, що... Ну, поміж людей, як то полюбляють казати, да? Ну там ми от звикли, ну це ж в нас така там, мовляв, національна риса, що можна собі покращити умови за це там через знайомого, кума, свата, брата, там не знаю, вирішити якісь факт. Питання. Так і так же ж і є насправді. Ну, перше, це що... реально побороти. Абсолютно реально. Ну це складно, це довго знову таки. Але якщо ми припинимо жити по принципу корупція, це те, де ми не беремо особисту участі. Тоді ми по-іншому. Тобто закон от, має стати самоцінністю. Навіть якщо всім на світі не подобається рішення, яке відповідає закону, його потрібно поважати, його потрібно виконувати. А у нас рішення законні поділяються на ті, які нам подобаються, які нам не подобаються. А це не має значення. Тобто ти маєш викинути, навіть якщо тобі сильно це не подобається. Але це закон. І відповідно суд в цьому плані має відчувати, що він має авторитет. Він виніс рішення проти держави, наприклад, держава прийшла, там, бізнес, віддай мені будівлю, я тобі неправильно сама продала її 20 років тому. Гроші не поверну, але віддай. І суд думає, так, якщо я винесу рішення на користь приватної особи, мені ж скажуть, що знову вийде якийсь активіст і скаже, що я взяв кошти. Тоді, а якщо я винесу на користь держави, то державі ж я добре зробив. Ну і що, один маленький бізнес якби буде знищено, ну нічого страшного. Зато мені ніхто нічого не скаже. Угу. І все, і так воно насправді і працює. Якщо ти виходиш грати проти держави в суді державному, я так багато разів робив, ти ну, ніби на поле Барселони вийшов, а рахунок вже 5-0 якби не на твою користь, а свистка ще не було стартового. Ну, серйозно вам говорю. Там просто буває так, там лягай потрібно... на поле або борись. Там потрібно ну просто зусилля, надзусилля зробити, mm-hmm. щоб державу перемогти. І потім, коли ти переміг, тобі обов'язково прийдуть і скажуть, що ти заніс кошти. А коли mm-hmm. ти знаєш, що ні, коли просто ну не натягувалось воно на голову здорову. І, на жаль, по державі воно так відбувається, тому що не виховується повага. Тому що, ну я не знаю, ну давайте там згадаю навіть особисто. Пан Шабунін каже: от корупціонерів там засуджують на 3 роки, а от людинку нещасну десь у Львові, там в магазині палку ковбаси вкрав, mm-hmm. чи там шампуні були насправді. Дало йому 5 років позбавлення волі. І сам кладе посилання. І там така в Фейсбуці дискусія там на 250 коментарів, що от, ай-яй-яй, суд знову, от тут він корупційний, тут не корупційний. Таке враження, що ніхто ці посилання не відкрив. Відкриваєш вирок цієї людині, яка вчинила крадіжку, і виявляється, що в неї 3 вироки вже було умовних. Це був 4-й епізод відповідної крадіжки. Відповідно, а що йому суду, що суду дати в такій ситуації, коли людина там 7-й злочин підряд вчинила і не хоче, їй давали умовно, вона не виправляється, далі йде угу. відповідно. Ну, тоді, ну, а якщо так подивитися, ніби 5 років позбавлення волі і по закону, і по все нормально. Але у нас про це, ну, якби нажати на посилання і прочитати 3 сторінки тексту, якби це таке надзусилля. Ну. Дуже цікавий приклад. Дякую вам взагалі, що сьогодні правда. Навіть ми в такі напівфілософські теми зайшли, але найголовніше так, от мені дуже сподобалося ваша теза про те, що найголовніше це не саме покарання там, да, і кількість років за ґратами, якими ми будемо погрожувати тим, хто надумає брати хабаря, а невідворотність покарання. Да. Це дякую. Сказав ще Чезаре Беккарія, відомий криміналіст. Дякую вам за чесність. Ви могли б приписати це собі. Дякуємо. Геннадій Дубов сьогодні долучався до нас у студії. І насправді є ще одна тема наостанок, яку хотілося б обговорити з вами. Друзі, у незабаром вже новорічні свята. Ми останній ефір про них говоримо, коли підбиваємо підсумки цього року, але попри все це розуміємо, що є нині наші захисники, які не можуть бути поруч із своїми родинами у ці святкові дні. Ми принагідно, звісно, дякуємо за те, що нині маємо змогу цей ефір проводити. І от якраз про те, скажімо, про цю дискусію, чи є місце святу під час війни. Так, давайте про це якраз поговоримо далі. Отже, бути чи не бути новорічним ялинком у містах? Цим питанням зараз задаються у кожній громаді. Одним із перших про рішення таки організувати святкову локацію оголосили в столиці. В Києві головна ялинка буде, але не за рахунок бюджету, а коштом меценатів та бізнесменів. Про те, як самому собі відповісти на питання, чи час для свята під час війни, зараз поговоримо з психологиною, психотерапевткою Ольгою Голубицькою. Пані Олю, вітаємо вас. Добрий день. В ефірі. Вітаємо. Отже, ви для себе особисто прийняли рішення остаточне, святкувати чи не святкувати?
Так, звісно, святкувати, тому що це є формою боротьби психологічної, не давати Росії захопити наше ментальне здоров'я і забрати нашу можливість створювати майбутнє. А може це, скажімо так, індивідуальна історія? Я думаю, що є серед наших глядачів і люди, які не можуть собі просто психологічно дозволити розслабитися, там відсвяткувати, бо мають родичів, які воюють в складі Сил оборони. Імовірно, мають родичів, які... І наперед відчувають оце почуття провини у них з'являється вже авансом. Вони ще не святкували, але вже розуміють, що якщо будуть, то відчуватимуть себе винними. Що можна було б порадити таким людям? І чи вважаєте ви, що для того, щоб подбати безпосередньо про своє психологічне здоров'я, треба час від часу відволікатися, ймовірно, навіть на святкування в колі родини? Що скажете? Скажу, що так, дуже розумію це відчуття провини, тому що, в принципі, у нас спочатку вторгнення відбувається так зване відчуття провини вцілілого, що ці українці, які знаходяться в більш терпимих, скажімо так, умовах, відчувають провину за те, що не розділяють долю всіх, так, і за те, що інші люди гинуть і страждають, за те, щоб ми могли щось реалізовувати і робити. Але також треба розуміти, що оця провина, вона дуже сильно використовується Росією для всяких інформаційно-психологічних спецоперацій. Це цілий фронт, їх б'є спеціально по відчутті провини. Багато дуже вкидів у ЗМІ відбувається для того, щоб викликати у нас якусь відразу до святкування. Наприклад, це такі повідомлення, навіщо українцям ялинка святкова, навіщо стільки витрачати грошей. Це створюється для того, щоб почався відбуватися конфлікт в суспільстві. Люди почали відчувати ще більшу депресію, фрустрацію через неможливість будувати щось. А якщо говорити про цілісність психіки, то для людини вкрай важливо можливість генерувати образ майбутнього. Це те, що дає зцілюватися від травматичного досвіду, те, про що говорять і всякі світові психологи. Тому насправді нам потрібно навіть шукати якісь шляхи для того, щоб святкувати. Звісно, це має бути регульовано зі згадкою про тих, хто нас захищає, але це не має бути відторгнення повне через те, що інші люди гинуть. То так само треба ментально гинути, не рухатися, не розвиватися, бо тоді не буде допомоги суспільству. Можливо, таким чином ставити питання самим собі. Пані Олю, а якщо таки вже і святкувати, зуміти переконати себе, що це справді варте того, то як святкувати? Що можна запропонувати тим, хто сумнівається? Запропонувати зробити таку тему, або запропонувати, як, наприклад, це святкування направляти там на ті ж збори донатів, да, зробити з цього якусь таку подію, яка є і психологічно корисною, і суспільно корисною, так, встановити якісь, наприклад, таймінги, що це зараз я витрачаю кошти на своє ментальне здоров'я, розділяти, так, зараз, що я не просто викидаю гроші на сміття, а я витрачаю кошти на своє ментальне здоров'я, для того, щоб мені потім було, як підтримувати тих самих військових, які потім повертаються додому, наприклад, а цивільні весь час жаліються, кажуть, як їм складно, як їм невимовно, тому що самих цивільних немає ресурсу впоратися з цим. Тому якщо встановлювати такі обмеження, так, там, ось стільки грошей я виділяю, і вони спрямовуються на те, що, і зрозуміти логіку, що саме ти робиш цим святом, навіщо це потрібно. Тому що саме Росія, вона забирає у нас можливість оцих традицій. Вони ж на це і направлені – забрати нашу культуру, забрати наші традиції, забрати нашу радість і можливість створювати майбутнє і здорове суспільство. Тому якщо акцентувати увагу саме на цьому сенсі, це допоможе подолати відчуття провини, а також відчуття того, що мені не потрібно виділяти на це кошти. Або якщо зробити це як соціальну акцію, так, то це також зможе дати забарвлення інакше до цього свята. Але, звісно, це не має бути, знаєте, такі свята, які обурюють військових. Це коли люди там наїдаються, напиваються в хлам, да, і якби демонструють якусь відірваність від соціального контексту, суспільного. Якими можуть бути подарунки?
Також насичені контекстом, щоб акцент був не на ціну, а на те, який сенс. Особливо класно буде робити їх разом або обрати їх разом, або створити цілу подію до того, що саме цей подарунок може означати. Який сенс, що це може бути оберіг, що це може бути щось, що підтримує. Це може бути навіть дрібничка. Я своїм друзям військовим дарувала такі маленькі мішечки з лавандою, які можна класти до себе в кишеньку, і там буде створювати цей запах зовсім інакший. Щось, що може тобі нагадувати про інше життя. Тобто це не обов'язково має бути щось таке велетенське або дороге. Але навіть ця дрібничка, вона може бути цим світлом, дуже важкі темні часи. Дякуємо, дякуємо вам, пані Олю. Дякуємо і за ці теплі поради також, бо вони вкрай важливі нам в такий непростий час. Ольга Голубицька, психологиня, психотерапевтка, була з нами. Ми говорили про те, що таки варто святкувати новорічні свята навіть під час війни, бо це рятує тебе особисто, рятує твоє ментальне здоров'я, і ти можеш подарувати тепло ще й тим, хто поруч. Ну, а ми вітаємо вас із прийдешніми новорічними святами. Дякую, що були з нами весь цей довгий шлях, а особливо останню годину. Ну, а з вами були Олексій Гоман, Катерина Деркач. Побачимось, друзі. Дякуємо. Дякую. Дуже.